Назарій Дорошкевич із Чернігівщини – перший переможець конкурсу на здобуття відзнаки імені Героя Небесної Сотні Сергія Байдовського. Підсумки творчого змагання оголосили у вівторок під час вечора пам'яті «Моя країна гідності». Його організували рідні героїв Небесної Сотні, їхні громадські об'єднання і запровадило відзнаку. Учасники конкурсу підготували відеоролики «Моя країна гідності», презентуючи її такою, як бачать. Ці роботи про містечка, волонтерські організації та Україну. Власне, таким чином родини хотіли підтримати таку ж талановиту молодь і нагороджувати, щоб ця молодь розвивала нашу країну, працювала на те, про що мріяли наші герої. Адже основною їхньою мрією було бачити гідну країну. У конкурсі впродовж місяця змагалися 13 учасників. Заявки надійшли з різних регіонів України. Переможна робота 21-річного Назарія Дорошкевича «Україна з іншого ракурсу» про природу. Хлопець навчався на стоматолога, але покинув навчання, зацікавився фотографією та відео. Назарій також володар премії GoPro і переможець конкурсу «Фото дня». Суть проекту – показати, що в Україні є реально класні точки для подорожі. В основному відео поставлено для молоді. Дмитро розповідає, що це лише короткий трейлер до фільму, який хоче зняти у майбутньому. Окрім того, організатори започаткували спеціальну нагороду, яку отримав студент Київського університету імені Карпенка Карого Володимир Бакум за фільм «Висока гора».